если вас обстреливают с артиллерии очень плотным огнем, то наушники периодически нужно снимать. Для чего? Для того, чтобы слышать выходы. Як діяти при обстрілах, вчили кропивничан. Тренінги проводять військові у Центрі готовності цивільних. Павло – представник української добровольчої армії. Показує обладнання, яким користуються артилеристи. Одягайте, включайте громче, тише. По присідання. Там, як з них можна бігати. Я масу передивилася онлайн, таких курсів різних. Але онлайн не дають практичних занять. Практичні заняття дуже важливі. Ось так, як бійці показують, розказують, практично тренуються. Я прийшла, в основному на тактичну медицину я хотіла, але мені просто цікаво, якби в мене син і чоловік теж служать. Ми в такий час живемо і не знаємо, що буде далі. Тобто до цього треба готуватися. Якісь обстріли, щось десь, якийсь прорив, не дай Бог, щось буде. Ми повинні знати, як це робити. Тренер пояснює, будь-який виступ, тротуар, заглиблення в землі або канава буде найпростішим укриттям і може врятувати від уламків під час обстрілів. Відвідувачі вивчив, як правильно падати. Розтягніться, витягніть руки в сторону. Добре. Один із варіантів, будемо так говорити, він більше для тих, хто більше підготовлений. Тобто він непростий, ноги на ширині плеч, ліву руку ставите посерединочки, присядьте. Да, посерединочке. И потом как бы делаете упор на левую руку, отталкивая рукой две ноги назад одновременно. Приготовились. Раз, два, три. Бегли. Хорошо. А теперь, когда лежите, я хотел бы вас поправить. Пяточки никогда не должны смотреть вверх. Говорить, з машини під час обстрілу потрібно вийти. Немає значення, цивільний це чи військовий автомобіль. Це ціль для артилерії. Тобто транспорт засіб покинуть і банально прийняти той же упор лежачий. Пояснює, важливо завжди реагувати на повітряну тривогу і дбати про свою безпеку. З власного досвіду, каже, знає, що люди звикають і не ховаються. Людям, которые находятся в населенных пунктах, где не идут боевые действия, оставаться бдительными, независимо от того, какого рода обстрелы, сколько проходит времени. Подвал на сегодняшний день является самым надежным убежищем. Если негде спрятаться, нет подвала вблизи или еще чего-то, то просто банально лечь на пол, накрыть руками затылок, то есть вот так, и переждать обстрел. То есть, естественно, если будут это прямые попадания, то от этого уже никуда не деться. Участь у тренінгах безкоштовна. За бажанням можна зробити благодійний внесок. Щоб долучитись, треба зареєструватись на сторінці Центру готовності цивільних, сказала його координаторка Наталія Салімова. Тактична медицина залишається, вона була актуальною, залишається на сьогоднішній день. Основи радіозв'язку, це основи радіорозвідки, це керування дронами. Знову ж таки, стрілецька зброя теж дуже актуальна. Мета нашого центру – це максимально підготовити цивільне населення до мобілізації. Тому, звісно, нашими тренерами, інструкторами, інструкторками виступають фахівці, це люди, військовослужбовці. Тренінг тривав годину. Відвідали його 20 людей. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.